ще 10 хвилин. Та 5 хвилин пряме включення. Давай тези знову. Інформація про вручення підозри. Про хабар митному інспектору. В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар. Інфекція дуже небезпечна. Тверджено діагноз лише у трьох. Добрий вечір. В ефірі програма «Тиса Лайф». Мене звати Неля Янчук. І наступні 26 хвилин ми говоритимемо про тиждень мобільності. В Ужгороді він стартував 16 вересня. Європейський тиждень мобільності – це загальноєвропейська ініціатива, спрямована на покращення стану довкілля і умов життя в громадах. Щороку з 16 по 22 вересня його святкують у понад 5 тисячах міст Європи, аби показати, що використання приватних автомобілів потрібно зменшувати, а громадського транспорту і велосипедів збільшувати. От як цей тиждень відбуватиметься в Ужгороді, ми поговоримо із одним із співорганізаторів, Наталією Волошин. Це співорганізатор, як я сказала, акції «Тиждень мобільності в Ужгороді». Добрий вечір вам. Добрий вечір. От ви стартували 16 вересня. Вдалий старт? Старт гарний. Це відбулося о 10-й ранку біля пам'ятника Духновичу. Було офіційне підписання хартії Європейського тижня мобільності. Прийшов мер, прийшла координатор від міської ради. Це, ну, я її так називаю, Ольга Валеріївна Травіна, координатором, хоча вона офіційно не є координатором, але це є людина, яка найбільше займається цією ініціативою. І прийшли велосипедисти Ужгородської велосипедної культури, UBC, які і створили цю таку приємну атмосферу. Ми зробили невеличке коло Ужгородом в супроводі поліції і нагадали всім, хто був біля нас, що почався Європейський тиждень мобільності. Який рік поспіль уже, власне, тиждень мобільності у нас в Ужгороді відбувається? Я зараз от якраз пригадую, мені здається, що все-таки в 2011-му вперше Ужгород зареєструвався, не в 12-му, як я вам казала, але там були якісь роки, де Ужгород не реєструвався. Тобто пропускались? З перервами, це вже шостий рік. Чому пропускались? Не було ініціативи, не було потреби, не було тої когорти людей, які були готові? Насправді, воно завжди трошки так, ніби має бути тиск ззовні, з боку громадськості, щоб місто долучилося до цього заходу. І воно дуже часто так є і за кордоном, тому що моя колега Леся Лойко, вона є національний координатор Європейського тижня мобільності в Україні, вона щороку їздить на з'їзди таких національних координаторів, і вони там обмінюються досвідом. Тобто це не тільки наша проблема, інертні міські чиновники і влада, завжди суспільство, громада, вони так в деяких питаннях повинні підштовхувати. Ну, але ви сказали, міські чиновники і громада, ви розділяєте, власне, міська влада, вона йде на зустріч? Вона йде на зустріч, але ініціюють все ж таки громадські. Але, ну, та, нагадувати потрібно громадськості, хоча, як я вже згадувала Ольгу Валеріївну, яка дуже багато робить якраз для реалізації цієї кампанії, за що ми їй вдячні, тому що вже від міста є координатор, на якого можна покластися. Давайте ще скажемо, чому у нас сьогодні в студії оцей прекрасний стенд. Ми, власне, так ілюструємо, так, цей тиждень мобільності, Європейський тиждень мобільності, з зазначенням дати і основної мети. Так, це день без автомобіля. Ми бачимо тут людей в громадському транспорті, не знаю, на велосипедах. На електрокарі. І на електрокарі, що не менш важливо. От основна мета, отак ми підійшли до неї, яка основна мета цього тижня мобільності? Ми всі розуміємо, так? Це відмова від такого звичного автотранспорту. Що взамін пропонують? Ну, це навіть не стільки відмова, скільки свідомий вибір. Це, ну, я б так його назвала, тому що десь в деяких питаннях, там, чи для вирішення якихось питань вам потрібен автомобіль, і ви без нього не обійдетеся, а в багатьох питаннях він не потрібен. То Європейський тиждень мобільності, він для того, щоб людина свідомо обирала транспорт. Тобто, якщо вона може дійти пішки чи доїхати на велосипеді, або не обов'язково користуватися автомобілем, то тоді, будь ласка, робіть цей вибір на користь спільного проживання в місті. Ну, от ви сказали, з 11-го року, так, ну, проводяться такі тижні, уже є якісь результати? Ви бачите більше, не знаю, кількість тих, хто згоден відмовитись від авто, кількість велосипедистів збільшується, готові люди відмовлятися від авто, чи все ж таки не готові заради комфорту?
Кількість велосипедистів збільшується, але це не пов'язано радше з європейським тижнем мобільності. Це є загальна тенденція, такий тренд, характерний для всього світу. Всі пересідають на велосипеди. І це є гарно, це модно, це стильно, сучасно і так далі, екологічно і все інше. Але Європейський тиждень мобільності – це нагода нагадати ще раз людям, що можна трошки інакше жити в своєму, ну, в тому просторі, який ми вимушені ділити з іншими людьми, і, відповідно, маємо відповідально до цього ставитися. І, ну, на жаль, в нас в місті хотілося б, щоб зміни відбувались трошки швидше, тому що і громадський транспорт не дуже змінюється, і не так змінюється, як цього хотілося би. Але і наша громадська організація, і я знаю, що міська рада працює над тим, щоб з'являлися нові проекти міжнародної технічної допомоги, зокрема, на вирішення, спрямовані на вирішення питань транспортних. Бо аби люди відмовилися з авто, їм потрібно дати якусь гідну альтернативу. Звичайно. І якщо велосипед це є, то і гідною альтернативою, зважаючи на погодні умови, то громадський транспорт, ну, власне, я думаю, не кожен захоче їздити громадським транспортом, маючи авто. Нашим як мінімум. Точно. Давайте про програму тижня мобільності. З чого ви почали, якщо можна коротко, лаконічно, заходи і основна, так, когорта, що це буде? Ну, програма в нас в місті досить скромна. Ми розпочали з велозаїзду. Сьогодні ми продовжили підрахунком велосипедистів, і цей підрахунок велосипедистів буде тривати і завтра. Як ви рахуєте велосипедистів? От зразу спитаю. Я хочу подякувати студентській раді за те, що вони направили до нас хлопців-фізкультурників. Хлопці, я в вас вірю, ви порахуєте велосипедистів. Завтра на 5 локаціях будуть рахувати велосипедистів. Це робиться... Як це робиться? Як це робиться? Приїжджають велосипедисти, аби їх порахували? Чи? Ні, вони їдуть собі по своїх справах, а ви стоїте збоку, дивитеся і відмічаєте, в який бік їдуть, в якому напрямку. І ще ми розробили такий формуляр, щоб була можливість відмічати чоловіків і жінок, щоб ми зразу бачили... Скажімо, структуру. Минулоріч рахували велосипедистів? На жаль, ні. Не рахували. Дуже складно набрати волонтерів. Ага. А маєте вже цифру там? На сьогодні скільки у вас велосипедистів в підрахунку? Ні, немає. Тому що сьогодні була тільки Швабська зранку, ранкові години. Завтра будуть дві набережні. Має бути міст, Петефі, Митна, Токіо, Легоцького. От такі в нас будуть вулиці. А виникає питання, для чого ви їх рахуєте? Ви хочете показати, що їх є достатня кількість? Чи... Ні, ми нічого не хочемо показати. Ми хочемо знати, скільки є людей, які потребують велоінфраструктуру. Тому що навіть якщо велосипедистів є небагато, велоінфраструктура все одно потрібна. Але якщо велосипедистів є багато, то тоді це є додатковий аргумент для нас, щоб цю велоінфраструктуру вимагати. Ну, от, зрештою, моя колега минулоріч, вона робила ряд сюжетів, ряд програм про тиждень мобільності. Там так само питання необхідності велоінфраструктури буде звучати. Давайте подивимося цей відеоматеріал і далі про програму з вами поговоримо. Прошу, відео. Неділя. Швабську перекрили, залишивши відкритою для велосипедистів та громадського транспорту. Зранку до вечора вулицю віддали дітям. Усе для того, щоб чергове привернути увагу до здорового способу життя. Під час дощу та навіть снігу їздить на велосипеді вже більше як 10 років ужгородець Олександр Нікітчук. Та покращених умов для їзди на двоколісному в місті поки не спостерігає. Чи бачу я, що в нас робиться інфраструктура велосипедна? Ні, цього не відбувається, фактично жодних рухів, ну, саме в Ужгороді. Тобто я був у Львові, був в Києві, був в дуже багатьох містах Європи з велосипедом, катався. Ну, ті поступи, які робляться в Ужгороді, вони рівні нулю. Олександр переконаний, в Ужгороді можна легко збільшити кількість велосипедистів. Всі кажуть, ми би каталися, возили би дітей, але небезпечно, ми боїмося. Тобто були б умови, я гадаю, що кількість велосипедистів у нас би зросла би просто в 2-3 рази. Для цього лише потрібно зробити з спальних районів, провести велодоріжки, щоб людина могла змогу собі спокійненько сісти на велосипед, поїхати на роботу. Город, якщо порівнювати з будь-яким європейським містом або містом, який обладнан для велокультури, то це не про Ужгород, к сожалению.
город очень идеально подходит для велосипедистов, потому что он очень компактный, и тут перепады высот, ну, в общем, идеально он подходит, но, к сожалению, у нас не оборудовано ничего. Співпраця активістів і влади у закордонних містах дає результат. Подібні ж акції, такі як «День без автомобіля», масові заїзди краян в межах та за межами міста дозволяють звернути увагу на переваги та й тимчасові недоліки для велосипедистів, автомобілістів чи пішоходів. Але лише об'єднавшись, ми стаємо мобільнішими. Я нагадую, це програма «Теса Лайф». Ми говоримо сьогодні про тиждень мобільності. І задати своє питання або почути цікаву програму цього тижня ви можете у нас в прямому ефірі або за телефонами, які ви бачите зараз на своєму екрані, або на офіційній сторінці нашої програми. Ну от ми чули відсутність велоінфраструктури. Так. Велодоріжки в місті є? Ви бачили? Велодоріжок в місті немає, насправді. Навіть те, що колись було, створювалося як велодоріжка. Ну, це була спроба, варта уваги, але проблема в тому, що у нас ніхто не мислить системно. Велодоріжки потрібно робити, починати з плану транспортного плану оновленого. І, на жаль, це якось трошки важко донести, тому що хочуть зразу, щоб щось було, що показати. 16-го числа під час підписання хартії ми від мера почули, так само, як ви розповідали, що буде 3 велодоріжки до кінця року. От давайте ми послухаємо нашого мера. У нас є відео, це було озвучено 2 місяці тому, ще під час сесії Ужгородської міської ради. Я прошу відео. На ці 3 вулиці по 500 тисяч в мене є цей резервний фонд Лесем Рославим. З резервного фонду по 500 тисяч на фінансування будівництва велодоріжок в нашому місті. Ну от ми чули, по 500 тисяч на кожну вулицю. Йшлось про вулицю Легоцьку, Грушевського, 8 березня. Остання інформація від Ужгородської міської ради. Роботи заплановані на цей рік. До кінця вересня буде відкоригована проектно-кошторисна документація. Роботи розпочнуть вже з жовтня цього року, із вулиці Грушевського. Таку інформацію нам озвучили в прес-службі Ужгородської міської ради. Тож ми очікуємо на велодоріжки. Ви як вважаєте, суми цієї достатньо буде? Зрештою, будуть їх робити? Мені складно оцінити, бо я не є спеціалістом в таких будівельних роботах. Але це вам і підтвердив міський голова. Хотілося б побажати, щоб такі роботи не починалися наприкінці року, тому що завжди погодні умови можуть зашкодити їх виконати, відповідно, з усіма наслідками. Ну, але, власне, під час початку тижня мобільності це було так само озвучено, так, міським головою? Так, це було озвучено 16-го числа під час підписання хартії. Крім того, міська рада і наша організація спільно подали проєкт на польську програму, так звану польську програму, і 18 жовтня ми чекаємо відповіді. І в цьому проєкті запланована велодоріжка навколо мостів до Боздоського парку, тобто основне таке, ми його назвали рекреаційне кільце. Це грант, це фінансування, що це буде? Європейського Союзу, це є програма «Україна-Польща-Білорусь». Заявка була подана 2 місяці тому приблизно. Тобто чекаємо результатів? Чекаємо результатів. Дуже сподіваємося, що буде відповідь, що позитивна відповідь буде. Поки що її ще немає. 18 жовтня буде відповідь. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, все ж таки про програму. Давайте так, ми відійшли трошки і в структуру вдарилися, в велоструктуру. От яка програма цього року? Завтра запрошую всіх велосипедистів, які їдуть на роботу або з роботи на велосипеді, випити каву від Тетяни Колесник і велокави на набережній, на Петефі, на 2 локаціях з 9 до 10 години. Крім того, я і моя колега Леся Лойко будемо дарувати такі от гарні призи, які мають покращити безпеку велосипедистів. Так. Це нам допоміг виготовити фонд імені Гайнріха Бьоля, який знаходиться в Києві. Дякуємо їм за це. Крім того, патрульна поліція, вони погодилися також взяти участь в Європейському тижні мобільності і розповсюджувати або проводити якісь такі, скажімо, консультаційно
просвітницькі бесіди з водіями стосовно того, що потрібно уважніше ставитись до велосипедистів, тримати дистанцію. І в нас є такі наліпочки невеличкі, які я не взяла. Крім того, нам Асоціація велосипедистів Києва цьогоріч дали такий гарний дизайн, який робили агенти змін для них, Ігор Скляревський, люб'язно, безкоштовно і з усією душею зробили для них дизайн білбордів, які ми випросили вже для Ужгорода, і Ужгородська міська рада оплатила їх виготовлення. Дякую, у нас будуть такі білборди? Ні, це будуть такі флаєри для наших водіїв і велосипедистів, щоб вони більше дбали про безпеку і про один про одного. А у вівторок у нас планується, чи коли планується День без автомобіля? Анонсуйте його. В п'ятницю. Що це буде? І декілька... Я так розумію, що це не основна, ну, скажімо так... Це дуже основний дуже захід. Основний це захід. Дуже основний захід. День без автомобіля – це те, з чого почався Європейський тиждень мобільності. Це фактично на 2 роки раніше, ніж ініціатива Європейського тижня мобільності з'явилася в Європі, з'явився День без автомобіля. Це була така перша спроба привернути увагу населення до цієї проблеми. День без автомобіля щороку святкується 22 числа. Це рекомендація координаторів в Брюсселі. Який би це день не був, вони пропонують перекрити вулицю або частину вулиці на повний робочий день. Тобто, так би мовити, створити незручності для приватних автомобілів. На повний... Саме створити незручності? Ні, ну це я так жартую, на повний робочий день. Цього року, минулого року це в Ужгороді День без автомобіля проходив не 22 вересня, а 17 вересня в суботу, тому що інакше неможливо було перекрити вулицю. А цього року міська рада погодилася і дозволила проводити цей день, чи взяла участь в проведенні 22 числа на вулиці Льва Толстого. Буде перекрита ця вулиця? Буде перекрита ця вулиця, і активну участь буде брати в цьому заході поліція. Тому що, крім того, що вони мають забезпечити перекриття вулиці і обмежити доступ приватних автомобілів, вони будуть проводити різні заходи з дітлахами, яким будуть розповідати, що таке безпека на дорогах, безпека пішоходів, велосипедистів і так далі. Демонструвати свою Toyota Prius. Це все буде відбуватися на тій перекритій вулиці? Це все має відбуватися там. Ми дуже переживаємо, тому що обіцяють дощ поки що. Ми сподіваємося, що дощу не буде, тому що ну, це поставить під питання багато заходів. А на вулиці заплановано і там майстер-класи з йоги, і вимірювання тиску, малюнок на асфальті, виставка про міські дерева і багато-багато різних заходів. Це буде з 10-ї години до 5-ї, так, правильно? Так. Ну, тож, шановні телеглядачі, 22 вересня вулиця Льва Толстого з 10-ї ранку до 5-ї буде перекрита в рамках тижня мобільності. Зверніть увагу і сплануйте свій рух на цей день коректно. Так, наші дякую. Ужгородці готові до такого коректного планування свого руху без автомобіля? Я думаю, що буде багато питань під час цього дня на Льва Толстого, тому що минулого року, коли була перекрита Швабська, люди не могли зрозуміти, як це так, і чому вони не можуть проїхати, і те, і інше. Ну, в нас, якби, ну, в цілому в нас... Нема ще такої поваги до заходів інших людей. Люди вважають, що якщо їм треба проїхати, значить вони повинні проїхати. І нічого не має їм ставати перешкоджати в цьому. Але я сподіваюся, що тим більше нам сприятиме зараз ремонт Петихи і сприятиме знизу на набережній буде проводитися ярмарка в цей день, вже почнеться. То я сподіваюся, що всі будуть в хорошому настрої, конфліктів не буде. Ну, але, зрештою, от, окрім негативної, позитивна реакція, ну, от які... О, звичайно, звісно. Я вже все хочу почути, і було буде якась одна-двоє людей, які сказали дякую, супер. Ми звернули так, увагу, було. Ми перейшли, ми тепер велосипедами тільки користуємось. Ні, такого не було, але дуже гарне запитання, бо я якраз згадала чоловічка, в нас стояв стенд, на якому, ну, така фліп-чарт, ця дошка, на якій було запитання, скільки часу ви рухаєтеся пішки в день. Ну, і там було менше години, там, від години до 3 і так далі. І прийшов дядько із якоюсь, ну, своєю дружиною чи з дівчиною,
І він каже: ви знаєте, якщо б не ваша машина, ми б взагалі не йшли пішки. От я ніколи не ходжу пішки. Ой, кажу, ваша машина. Якщо б не ваша перекрита Швабська, я би взагалі пішки не ходив, тому що зазвичай я пішки не ходжу. А так ми доїхали, вулиця перекрита, і ми вирішили, що ну давай вийдемо і пройдемося. І люди такі пройшли. Це було дуже приємно чути. Ну, ми всі акції згадали, отакі разючі. Це день без автомобіля, це заходи, щось... Мають бути ще уроки в школі, виховні уроки в школі. І моя їх колега... патрульні проводитимуть. Патрульні проводитимуть виховні бесіди стосовно безпеки. А крім того, вчителі чи методисти, керівники клас... не знаю, хтось з шкіл буде проводити з дітьми... такі інтерактивні заняття стосовно якраз спрямовані на те, щоб діти формували для себе звички пересування. І крім того, я би хотіла зазначити, якщо є час, починаючи з 2015 року, Європейський тиждень мобільності ввів таку опцію, як Mobility Actions, це заходи мобільності, в яких може зареєструватися не міська влада, а будь-хто. Тобто це є приватна ініціатива або школи, або якась група людей, будь-хто. І це фактично створює можливість долучитися без того, щоб там співпрацювати з міською владою, долучитися громадським активістам або школярам. І одне з цих занять, яке ми, скажімо, передали вчителям, і сподіваємося, що вони проведуть із своїми дітьми, це те, а що ми можемо зробити, як захід з мобільності, наш клас там, чи група дітей, і зареєструватися на загальноєвропейському сайті, як зареєструвати це як свій захід. То ми сподіваємося, що на наступний рік вони будуть трошки більш активні. Цього року Україна зареєструвала тільки 5 таких заходів. Ну, я знаю, що колеги мої так само їздили минулоріч до Словаччини і переймали там досвід колег, так? Так. Назвемо їх так. Давайте подивимось відео. Прошу, давайте. Відео. У словацьке місто Пряшево з'їхались активісти з різних міст України. Акція здійснена завдяки закарпатцям із громадської організації «Агентство сприяння сталому розвитку карпатського регіону «Форза». Так, впродовж 20 років працюють словацькі партнери громадської організації «Костітрас». Її засновник Томаш Пальо ділиться досвідом багаторічної активної праці з українцями. За ту добу ми робили множство різних кампаній. За 20 років ми поробили багато роботи. Влаштовували заходи від тих, що стосуються пропаганди, до тих, що змінювали рішення у транспортній мережі міста. Це бувало як у співпраці із державними органами, так і в протистоянні з ними. Разом з українськими велоактивістами оглядаємо інфраструктурні рішення в Пряшеві для пішоходів та велосипедистів. Велодоріжки для словаків, зокрема і пряшевців, вже звичне явище. А ще два десятки років тому про неї можна було лише мріяти. Або активно працювати, пропагуючи здоровий спосіб життя. Багаторічна праця європейців дала результат. За суб'єктивним дослідженням, із 1996 року у Пряшеві спостерігається у 10 разів більше велосипедистів. Коли наша організація почала працювати, в Пряшеві не було жодної велодоріжки. Це ініціювали вже активісти Костітрасу. Потім ми почали будувати інфраструктуру. Костітрас створив клуб. Ми проводили концерти. Частина туристичних трас у нас проходила через ліс. Зараз ми зробили компанію разом з вами. Сумісна багаторічна праця активістів та представників влади Пряшева – наочний результат – розвитку умов пересування на велосипедах. Саме цього порозуміння та підтримки часом так не вистачає в нашій країні. От такий прекрасний досвід, так ми бачили. Чи співпрацюєте ще в такому ключі? Це був проєкт, який був обмежений в часі, але ми залишаємося в хороших стосунках з нашими партнерами із Пряшева, із Кошице. І ось буквально 21 числа нас запросили, і буде їхати група велосипедистів з 8 осіб, запросили в місто Велке Капушани для презентації велосипедного шляху Нижнього Земпліна. Ну і, власне, менше хвилини у нас до кінця ефіру. Якщо підсумувати і анонсувати в той же час, тиждень мобільності, що основна мета і
Як будемо завершувати його і з якими надіями, сподіваннями? Давайте так. Основна мета тижня мобільності, яку ми для себе визначаємо, це зробити наше місто кращим завдяки тому, щоб покращити пересування в ньому для всіх і зменшити викиди від приватних автомобілів, зменшити їх кількість і, скажімо, вивільнити простір для вільного пішоходів та і вільного пересування. Ну, тож я бажаю нам в цьому успіху. Давайте робити своє місто кращим і комфортнішим. А Європейський тиждень мобільності в Ужгороді завершать на День міста 23 вересня дитячою велогонкою велолідеру у Боздарському парку. Вона розпочнеться об 11 годині. А вже завтра моя колега Вероніка Мороз про впровадження медичної електронної картки розповість вам. А я ж дякую, що ви були з нами ці 26 хвилин. І до побачення.